Понад сотню людей сьогодні зібралося на безстрокову 112-ту акцію на підтримку військовополонених «Поверніть героїв з полону», розповіла Суспільному її координаторка Леся Стебло. Рідні та близькі військовополонених та зниклих безвісти нині зібралися в середмісті Хмельницького, аби привернути увагу до захисників. Промоніторивши сайти, промоніторивши офіційну інформацію, ми вчора побачили, що станом на сьогодні в Україні понад 55 тисяч безвісті зниклих. Офіційні дані. Понад 14 тисяч військовополонених. Понад 90 тисяч сьогодні тих, хто мають різного роду ампутації. І це все зробила Росія. Я вийшла, я стою за свого сина, побачила в телеграмі, як він попав в полон. В нього все поранене, в нього все переломане. Нога переломана, друга прострелена. Так як дроном добивали, зубів немає. Покалічена дитина взагалі. Я мати захисників України, захисників Маріуполя. Я чекаю з полону двох синів. Більше в мене нікого нема в Україні, взагалі рідних. Вони військові, вони саме обрали свій шлях. Вони захищали місто з першого дня. За словами координаторки акції Лесі Стебло, рідні та близькі захисників, що перебувають в російському полоні, продовжать збиратися в середмісті Хмельницького щоп'ятниці, допоки всі військовополонені не повернуться додому.